Венеціанська комісія опублікувала на своєму офіційному сайті повний звіт щодо мовного закону. Зокрема, мова йде про те, що забезпечення національним меншинам мовних прав – міжнародні зобов'язання України. Наша держава ратифікувала кілька міжнародних договорів про захист прав людини, які забороняють дискримінацію за ознакою мови і захищають права меншин. Положення звіту прокоментував почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов. Політик протягом 8 років представляв Україну в Венеціанській комісії та має великий досвід роботи у авторитетній міжнародній організації. Повний звіт Венеціанської комісії з українського мовного закону тепер опублікований на сайті комісії. Розміщений весь 30-сторінковий документ і доступний для вивчення усім бажаючим. У ньому Венеціанська комісія оцінює, наскільки представлений закон відповідає нормам демократії. Висновок невтішний, не відповідає. Чому наведені переконливі аргументи? Серед іншого, комісія наголошує особливе місце російської мови в Україні, закріплене конституційно. Високий відсоток щоденного використання російської мови підтверджує банківська система країни. Громадяни України обирають в основному російськомовний інтерфейс в банкоматах при переказі грошових коштів. Але від нас ці цифри приховують, огортаючи правдиву інформацію постійною брехнею, видаючи бажане за дійсне. В Одеському регіоні застосування російської мови особливо поширене. Згідно з соцопитуванням, проведеним Південноукраїнським центром етнічних і політичних досліджень ЛАД, в побуті російську мову використовують 91% одеситів. Рідним його вважають така ж кількість городян. І лише 7% жителів Південної Пальміри говорять українською з друзями і рідними. Як ми бачимо, мовний закон не тільки неконституційний, але не відповідає європейським стандартам демократії. Він, по суті, антинародний, і його необхідно терміново змінювати, про що красномовно свідчать рекомендації Венеціанської комісії. Нагадаємо, чинний до цього закон про засади державної мовної політики не обмежував роль української мови і при цьому давав можливість функціонувати і розвиватися іншим мовам, зокрема і російській. У компромісному законі Ківалова-Колісніченка були враховані інтереси всіх громадян країни. Закон пройшов всі узгодження, яку визнали відповідним всім положенням Європейської хартії регіональних мов або мов меншин. Високо оцінили у Венеціанській комісії, Раді Європи та інших впливових органах. На період дії закону мовна проблема в Україні була вирішена. У 2014 році Верховна Рада проголосувала за скасування закону, прийнятого у 2012 році. Однак виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов відмовився підписувати це рішення. Потім 57 нардепів звернулися до Конституційного суду з вимогою визнати закон Ківалова-Колісніченка неконституційним. Цілих 4 роки це питання не розглядалося. І новий склад КСУ визнав закон неконституційним. До тексту закону питань не виникло. Суд лише звернув увагу на процедуру його прийняття.